величезна кількість людей сприймає цю реальність виключно такою, якою її бачить очима та чує вухами. Однак існує думка, що цей світ не такий, яким ми його собі уявляємо. З вами «По той бік містики» і сьогодні мова піде про наступ. Як пов'язані між собою реінкарнація та вагітність? Про те, як ми вже вмирали в цьому тілі, розкаже парапсихолог. Точка зору офіційної медицини та поради вагітним, які дає лікар-акушер-гінеколог. Чи знаєте ви, що маючи це матеріальне тіло, кожен з вас вже зробив перехід між світами? Думаєте, це неможливо? А хто з вас в змозі пригадати момент свого народження? Мало хто, правда? А шкода, було б цікаво згадати свої відчуття до появи на цей світ. З давніх давен у багатьох куточках світу існує уявлення про феномен переселення душ – реінкарнація. З латині це слово перекладається як «повторне втілення». Безсмертну сутність в різних традиціях називають духом або душею, божественною іскрою, вищим або істотним «я». Згідно таких уявлень, кожного життя розвивається нова особистість індивідуума в фізичному світі. Але водночас певна частина «я» індивідуума залишається незмінною, переходячи з тіла в тіло за допомогою низки перероджень. Уявлення про такої форми перехід, притаманний ряду релігійних систем, зустрічається також у відриві від якоїсь релігійної системи чи в особистому світогляді людини. Розібратися в цій темі нам сьогодні допоможе наш експерт в езотеричній сфері, який приїхав до Києва з міста Одеси. Практикуючий майстер в багатьох сферах, а також маг та езотеричний блогер, розповів нам свою унікальну теорію про народження та його сенс в житті кожної людини. Як я вважаю, що наше тіло і наша саме головне душа, навіть включає тіло, вже підготовлена к дальнейшему переходу, то есть к переходу из этой жизни в следующую. Почему я так говорю? Потому что именно уже в этом теле, будучи зародышем, будучи плодом в утробе матери, мы ничего не делали из привычной жизни, то, что делаем сейчас. Мы не дышали, мы не смотрели, мы не питались через рот, мы не ходили, мы не испытывали чувство холода. Мы были в закрытом пространстве, темном, в котором мы не ощущали, мы не слышали, мы не ощущали холода, да, и оно было, скажем так, спрессовано. Также можно констатировать тот факт, что мы жили, в принципе, в некой подводной, будем говорить так, среде. Вігтан, маг, магістр космоенергетики, оператор біолокації, майстер-вчитель рейки, парапсихолог, а також є дипломованим психологом. 1996 року у Китаї отримав перше навчання рейки. Це вид східної медицини, практика, яка відноситься до цілительства. Практикує з 1998 року. З 2003 року і по сьогоднішній день орендує офіс та веде прийом людей. Має більше 300 учнів рейки. Магії навчає тільки обраних. Масових навчань не проводить. Мешкає в Одесі. Іноді веде прийом людей в інших країнах. Також є автором власного езотеричного відеоблогу, який почав вести, щоб у доступній формі надавати відповідь інтернет-користувачам, які часто у великій кількості звертаються з одноманітними запитаннями. Щоб мати повне уявлення, що відбувається з людиною, яка ще не народилась та знаходиться у формі плоду вагітної жінки, ми звернулись до представника офіційної науки – медицини. Нашого наступного експерта довелося трохи почекати, бо його робота пов'язана з порятунком життя. Він вийшов к нам на інтерв'ю одразу після операції, яку проводив. Лікар-акушер-гінеколог, який якраз і займається тим, що, так би мовити, зустрічає новонароджених в цьому світі, розказав нам свою точку зору. Бо хто, як не він, допоможе нам розібратися, що відбувається з людиною у момент її народження.
Тяжело сказать, дети новорожденные обычно не рассказывают, что с ними происходит. Но тем не менее, что мы знаем? Мы знаем то, что во время беременности из двух клеточек мамы и папы, из двух генетического материала развивается ребенок, который каждый день, каждую минуту занимается над своим ростом. Скучно ему там или весело, играет он, общается с нами, слышит он наш голос или нет, мы не знаем. То, что ребенок может откликаться на свет, достоверно известно. Момент фетоскопии, есть такая операция. Мы видим, что ребенок с 26 недель беременности уже реагирует на свет. Мы видим по сердцебиению ребенка, что он реагирует на звуки. Мы знаем о том, что в принципе единственный голос, который он знает и слышит, это голос матери, потому что он к нему проходит по костным тканям. Все остальные звуки он слышит через воды. Поэтому тяжело сказать однозначно. Довідка. Юрій Черних, лікар-акушер-гінеколог вищої категорії, завідуючий пологового відділення Бориспільської центральної районної лікарні, а також кандидат медичних наук. На сьогоднішній день навчається у докторантурі та пише докторську дисертацію. До початку АТО викладав на кафедрі акушерства та гінекології у Луганському державному медичному університеті. Після початку АТО працював в евакуйованому вузі доцентом кафедри. Також був головним акушер-гінекологом Луганської області та головою Асоціації акушерів-гінекологів Луганської області. На даний момент працює у місті Бориспіль та є головним акушер-гінекологом Бориспільського району. Що відбувається під час пологів? Існує думка, що життя можуть дати тільки Бог та жінка. Продовження роду як інстинкт самозбереження притаманний кожній живій істоті на цій планеті. Щодо самого процесу пологів, наші експерти розкриють вам власні думки. Наш експерт-екстрасенс продовжує розкривати нам свою дуже цікаву теорію. Те, що він нам розповів, дуже схоже на описи людей, що пригадують свої відчуття під час досвіду клінічної смерті. Однак майстер магічної сфери пояснює нам сутність своєї теорії. Життя плода можна віднести до 9 місяців существування, тобто розвиття. Потім вода уходить, йдуть схватки. Толчки. То есть привычная среда существования плода, она заканчивается. Эти толчки выпихивают плод через темный туннель. И в конце туннеля появляется свет. Ну и можно сказать, ангелы в белом стоят. Раньше у нас стояли акушеры, гинекологи в белых халатах. Сейчас у них форма поменялась. К чему я веду? К тому, что именно в этом теле мы прожили жизнь плода. Именно жизнь плода. Почему? Потому что, повторюсь, именно в состоянии плода мы абсолютно ничего не делали, то, что делаем сейчас. И когда мы родились, пошла новая дата отсчета, новая эра. У нас в паспорте не записана дата зачатия. У нас не пишется... Когда мы начали развиваться, когда появился зародыш, у нас пишется дата рождения, да? То есть мы начинаем отсчет с даты рождения, как астрологический отсчет, так и дата рождения, записанная в паспорте. Не секрет, що тільки людина, як форма життя, має такий складний процес виношування та народжування потомства. Жінкам потрібна допомога кваліфікованих лікарів задля збільшення шансів на виживання не тільки немовляти, а й самої породіллі. Під час пологів жінка сама проходить грань між життям та смертю, відчуваючи при цьому біль 51 дБ, що можна порівняти з переломом 20 кісток. І це при тому, що в звичайному стані людина може витримати біль силою максимально 45 дБ. А от лікар пояснює нам сам процес пологів з матеріальної точки зору, як експерт в сфері медицини. Беременность і роди, їх основна функція – це естественний відбір.
нравится нам это или не нравится. И создана такая большая служба акушерская, гинекологическая, неонатологическая для того, чтобы этот естественный отбор нарушать. Женщина не может родить, мы делаем кесарево, мы капаем капельницы, мы растим детей, мы создаем стерильные условия, мы создаем оборудование для того, чтобы ей было удобно. Если бы это все происходило бы в условиях природы, ну, конечно, к сожалению, потери были бы чуть-чуть другие. Мах на ім'я Віктан пояснює нам саму сутність переходів між матеріальним та нематеріальним світами. І якщо повернутися до теми реінкарнації, з якої ми почали наше дослідження, то виходить, що народження – це один з етапів такого переходу. А от як це відбувається з езотеричної точки зору, розказує наш експерт. Ну, на самом деле, ми можемо говорити, що ми жили в этом тілі до того, як родились? Естественно, тело же у нас, это же существовало в утробе матери. Следовательно, рождение человека можно констатировать как смерть плода и начало новой жизни. Начало рождения человека – это переход. То же самое, в принципе, нас ждет после того, как мы скидываем это тело и мы переходим. Но тут уже не материальный переход. Тут більше духовний, тому що ми вже повністю теряємо скафандр. Незаперечним фактом, навіть з медичної точки зору, залишається те, що дитина в утробі матері перебуває в інакшому стані, ніж новонароджене немовля. Існує філософська теорія, що стан цей можна дорівняти до стану трансу, говорить медик. Получая кровь от матери, ребенок находится, как правило, у матери в животе вниз головой. Мы в таком состоянии так долго находиться не можем. Очень много загадок по поводу самого беременности и таинства рождения, оно все равно остается, сколько бы веков ни прошло. Наша функция маленькая, мы можем только помочь ребенку появиться на этот свет, заставить его что-то сделать, заставить его быть здоровым, заставить его развиваться правильно. К сожалению или к счастью, мы не можем. Да, есть такое совпадение, совпадение оно или нет, но... Шаманы, которые использовали мескалин и вводили людей в транс, наша рейвовая музыка, ну то есть клубное направление, и молодежь, которая использует какие-нибудь нелегальные препараты, там везде есть так называемый битрейт, он от 110 до 180 ударов в минуту. Сердцебиение плода тоже бьется в таком же ритме, от 110 до 180. Поэтому есть такая теория, но она, наверное, больше философская, о том, что ребенок находится в состоянии транса, он там о чем-то своем думает. Однією з найбільших загадок досі лишається питання, чому ми нічого не пам'ятаємо з моменту свого народження та періоду, коли ми були немовлятами. А от парапсихолог Тамах Віктан має власну думку, якою він з нами охоче поділився. Так же саме, як ми абсолютно не пам'ятаємо нічого в цій житті із прошлої, будемо говорити про не прошлої, в том теле, а прошлой в жизни плода, мы же не помним, как мы были плодом, мы же не помнили, как развивались, как мы чувствовали отголоски, то, что чувствует мать, не испытывали ни холода, ни каких-то переживаний, то есть мы ничем не занимались тем, чем занимаемся здесь. То же самое нас ждет дальше в духовном переходе, то есть это подготовка к новому этапу, к наработке некоторых, скажем так, обучающих стратегий, которые мы в процессе жизни получаем, психологической подготовки и, естественно, психоэмоциональные состояния, которые мы, кстати, уносим с собой из этой жизни. Если кто-то говорит, что мы ничего не уносим с этой жизни, я могу сказать с полной ответственностью, да, из материального мы ничего не забираем с собой, но мы забираем свой духовный мир, свое духовное состояние, тот, которое в процессе этой уже жизни, которая записана с датой рождения, мы забираем с собой в последующее. Як повинна вести себе вагітна жінка, щоб народити здорову дитину? Піклування про майбутнє потомство вшите в свідомість будь-якої живої істоти жіночого роду, наче програма. Але сучасний світ дещо відірвав людей від природи, тому інколи жінки нехтують правилами безпеки. А от що потрібно робити для народження здорових нащадків, розкажуть наші експерти.
З моменту вагітності життя жінки докорінно міняється, принаймні у більшості випадків. Вона не тільки змінюється зовні, в її житті з'являються деякі незручності, особливо на великих строках. Більшість жінок, звісно, вчасно стають на облік до лікаря і проходять всі необхідні дослідження. Майбутні мами слідкують за собою та своєю дитиною. Дехто практикує гімнастику для вагітних, щоб пологи пройшли легше. Ми ж поцікавились в лікаря, які фактори мають вплив на дитину під час вагітності жінки. Він, в свою чергу, розповів нам, як пов'язані між собою мати і дитина та який вплив має психологічний стан жінки на розвиток малюка. Звісно, стан матері впливає на дитину. Стрес хронічний чи острий, він в будь-якому випадку передається від матері плоду. Мати і дитина зв'язані пуповиной через плаценту. Плацента образует такой биологический фильтр, который защищает ребенка абсолютно от всего. Но в момент стресса, в момент испуга, в момент физической нагрузки женщины выделяются активные вещества, так называемые нейромедиаторы. Один из них, ну, мы все знаем, адреналин. Он делает наше сердцебиение, ускоряется, мы готовимся к бегу. Все эти вещества, проникая через плаценту, они также влияют на ребенка. Мы не знаем, способно ли это повлиять на его психоэмоциональное состояние в подростковом возрасте. Но то, что состояние матери и состояние ребенка между собой взаимосвязаны, это, конечно, да. Но в свою очередь и ребенок общается с матерью. Например, все знают, что у женщин после 30 недель, 34 начинается бессонница. Они не спят ночами. И благодаря этому потом после родов они могут спокойно ночью просыпаться. Хотят они или нет, но они спят более чутко. Ребенок, когда начинает шевелиться, он толкает маму в живот, он будет ее своими шевелениями. Парапсихолог також пояснює нам, як на його думку психологічний стан вагітної жінки впливає на подальше життя народженої дитини, її здоров'я та психіку. А також він відповів на питання, чи впливають повсякденні стресові ситуації в житті вагітної жінки на її дитину. А, безусловно, може. Смотрите, якщо я говорю, що ми нічого не робимо з матеріального, то, що ми робимо в цьому світі, то мы в любом случае ощущаем, идет нетактильный контакт через мать. Мы все равно чувствуем через мать. Мать передает нам некие эмоции, чувство страха, переживания, тревоги, радости. Это все, естественно, идет как, знаете, как стандартный набор, базовый комплект, набор, с чем мы приходим в эту жизнь. Поэтому, естественно, от матери, естественно, тут будет зависеть тот фундамент, с которым пойдет человек по жизни. У другій половині вагітності дитина починає спілкуватися з матір'ю, штовхаючи її зсередини. Часом режим таких поштовхів може порушуватися, і це відбувається замість дня вночі. На думку експерта в сфері медицини, дитина проявляє свій характер ще до народження, і якщо жінка не в змозі контролювати дитину під час вагітності, навряд чи в неї це вдасться після пологів. Також він радить жінкам знаходитися в стані щастя, а їх близьким, особливо чоловікам, забезпечувати такий стан для майбутньої мами. Мама повинна зрозуміти, що якщо вона не способна контролювати графік дитини, коли він знаходиться внутрі, коли він дише з нею на одним кислородом, то вона ніколи не зможе управляти, і він не буде робити те, що вона захоче після родів. І мама, і дитина, вони між собою знаходяться в тісній взаємозв'язі. И, конечно же, состояние матери, ну, влияет на состояние плода. И психоэмоционально обязательно. Но беременная должна находиться в счастье. Вообще женщины должны быть счастливыми. А беременные тем более. Ну тогда иначе зачем же нужны мужчины? В народі існує безліч забобонів та заборон, чого не можна робити вагітній жінці, щоб не нашкодити собі та дитині. Серед них, наприклад, не можна красти та брати щось без дозволу, або не можна фотографуватися. Ми спитали в мага та парапсихолога, що, на його думку, має негативний вплив. А він нам розповів наступне. Якщо ми говоримо тільки з психоемоціонального стану, звісно, страх убрати, переживання, тривогу. Да, в современном мире это сложно сделать, но в принципе, если посмотреть в средневековье, то там не слаще была жизнь.
А в этом и есть, в принципе, закалка. Для того, чтобы беременная женщина понимала, что для того, чтобы был здоровый ее ребенок, она должна прежде всего следить за своей психосоматикой. Почему? Потому что психо – это психология, а соматика – это тело. Как за телом, так и за психологией, которая будет передаваться все равно ее плоду. Это очень важно, потому что если мы искалечим фундамент, то на плохом фундаменте, естественно, не построишь хорошего здания, крепкого. То же самое получается с жизнью человека. Если он рождается уже с калеченной психосоматикой, то есть психологией, да, который получил уже при фундаменте стрессы, переживания, страхи, чувство, как говорите, воровало, не воровало, это все равно сопереживание, да, то, естественно, фундамент будет либо с трещинами, либо просаженный, но он будет не крепкий. Это как без фундамента. Ну что можно без фундамента поставить? Летний туалет и летний душ, ну, хорошую многоэтажку не поставим мы без фундамента. Вот так и получается, рождаются люди, у которых одни, получается, уже с базовым комплектом, а другие просто приходят в эту жизнь, которые потом тратят не один десяток лет для того, чтобы наработать этот фундамент, эту базу. Лучше ее получить в состоянии утробы. Лікар, звісно, має повністю матеріальні погляди на всі ці речі і радить вагітним робити те, що їм хочеться, а також розповідає про механізм, за допомогою якого дитина в утробі матері отримує захист. Є плацента, яка є біологічним фільтром, яка повинна не пустити нічого к ребенку. Если мама что-то не то кушает, пьет, чем-то не таким дышит. Также ж вона не пускает наші медикаменти половина, которые мы любим назначать беременным. Беременность – это состояние, когда мы все приходим в этот мир для того, чтобы после себя кого-то оставить. Самореализация. Ну, так уж получилось. Все живое защищает свое потомство, и люди, и беременность, конечно же, это не исключение. Что делать беременным? Беременным надо быть счастливым. Беременным надо понимать, что это не болезнь, что это просто состояние временного счастья, когда у нее внутри развивается другая жизнь. Беременной женщине надо краситься, одеваться, иметь прическу, кушать обычную еду, ни в чем себя не ограничивать. Как сказал Марк Твен, все наши несчастья в жизни от невыполненных желаний. Поэтому, если что-то хочется, надо получить. Чого не варто робити вагітним жінкам? Вагітну жінку так чи інакше бентежать питання всіляких забобонів. Буває й так, що родичі, особливо люди старшого покоління, починають сипати на майбутню маму різними порадами та застереженнями, чим тільки лякають жінку. Тому ми звернулися до наших експертів, щоб спитати в них, чого не можна робити вагітним жінкам. І наступні поради для майбутніх мам. Парапсихолог, практикуючи мах та езотерик, ні в якому разі не радить вагітним жінкам відвідувати кладовища та цвинтарі. Про вплив таких зон і місць ми розповідали ще минулої серії, коли мова йшла про фото та селфі на кладовищах. Много вещей. Ну, прежде всего, это похорони, это посещение кладбища, это какие-либо магические, особенно обряды с черной магией. Почему? Потому что часто зарождение сущностей, подношение силам, которые будут тянуть, которые так или иначе надо будет кормить этих сущностей. Да? Посещение кладбища. Почему? Потому что именно состояние утробы, плод не защищен, даже и сама мать не защищена. Почему? Потому что, по сути, уже два человека. Но защита только матери, и она, в принципе, раскрыта. Поэтому я вообще не рекомендую, к примеру, беременным посещать кладбище. Я вообще даже не рекомендую посещать кладбище. Это другой сектор пространства. В возрасте до 3 лет вообще категорически я бы запретил. До 5 лет уже как бы под вопросом. Вообще существует теория, что до 8 лет детям вообще нежелательно ходить на кладбище. Ни при каких обстоятельствах нельзя ходить. Вообще считается, что нельзя даже ходить на кладбище период месячный, когда идет менструальная кровь. А в состоянии беременности, естественно, тем более нельзя. Почему? Потому что работает и первая чакра, и вторая чакра. А эта энергия все-таки не того сектора пространства, которое будет откладываться на всю дальнейшую жизнь плода.
Естественно, супереживать, естественно, чорномагічні ритуали категорично запрещено. Лікар погоджується з думкою езотерика і також нарадить майбутнім мамам відвідувати кладовища, особливо під час поховань. Щоправда, його погляди мають більш матеріальне підґрунтя. Нашими життями управляють емоціями, ми їми живемо. Емоції хороші і плохі. Чим більше хороших емоцій, тим краще. Чим більше плохих емоцій, тим хуже. Навіть нам, ну, в нашій звичайній житті. Звісно ж, беременній не потрібно дивитися на похорони. Це перше, друге, але там всі плачуть. Це горе. А беременність – це щастя. На 9 місяців чекає, поки дитиночок родиться. Ну, мабуть, беременній треба ходити по більш красивим місцям, ніж кладбище. Наверное, беременная более полезно будет ходить по красивым скверам, смотреть на воду, на цветы, гулять по свежему воздуху. Ну, я не знаю, есть ли прямая связь между хождением на кладбище, оккультными науками и развитием беременности. Щодо окультних практик, лікар має власну точку зору. З одного боку, він в своєму житті зустрічався з людьми різних національностей, різних культур та з різних країн під час навчання та викладання у медичному вузі, де бачив багато чого, що не властиве нашій культурі. З іншого боку, на його думку, деякі магічні обряди у виконанні вагітної жінки виглядатимуть щонайменше дивно. Нас вчили студенти з 27 стран міра. У нас были представители, ну, разных направлений. И то, что для нас считалось оккультно, для некоторых считалось нормально. Но вообще оккультная практика, наверное, заниматься не стоит, вне зависимости, беременны или не беременны. Я не сильно специализируюсь по танцам с бубнами, прыгание через костер, а ближе что-нибудь другое, уколоть. Я не знаю, что можно сказать насчет оккультных наук. Ну, ясно, что беременна не надо там курицу резать посреди красной звезды в кругу со свечками. Ну, это, естественно, будет ненормально, по крайней мере, неожиданно. У нас разные ситуации были в родзалах. Люди молились разным богам. Як реінкарнація пов'язана з вагітністю? Останнім часом тема реінкарнації набирає популярність, причому не тільки в фантастичних фільмах та релігійних течіях. А от чи відбувається переродження та як з ним пов'язані вагітність та пологи, розкриють наші експерти. Теорія нашого експерта, парапсихолога та мага на ім'я Віктан, все ж дуже нагадує розповіді тих, хто пережив клінічну смерть. І навіть деякі психологи та медичні експерти вважають, що під час клінічної смерті людина, яка бачить тунелі та світло з ангелами, всього-навсього згадує момент свого народження. А в підсумку нашої передачі, повертаючись до реінкарнації, наш експерт розповідає, що відбувається з людиною після смерті. Видите, даже психологи подтверждают неким образом действительно мою теорию. Почему? Потому что что мы можем вспоминать? Либо моменты совсем-совсем прошлых жизней, либо момент именно перерождения, да, из состояния плода в состояние реального, будем говорить, человека, да. Также мы в состоянии вспомнить моменты прошлых жизней. Что происходит в момент туннеля? На самом деле мы подходим к вратам, вратам перехода. Через, вокруг этих врат существует очень множество, большое количество сущностей разного плана. И не всегда эти сущности, будем говорить, высокая эгрегорная группа, чаще всего низкая эгрегорная группа. В момент перехода все мыслеформы, загадывания желаний могут подхватить сущности и понести как в ту или другую сторону. Поэтому я часто говорю, даже состояние, когда человек уходит с обидой, с проклятием, сущности бывают подхватывают и несут, и исполняют то, что загадывает человек. Поэтому состояние вот этого перехода врат, оно очень опасно, потому что часто исполняется желание умирающего. Поэтому и самые яркие психоэмоциональные такие фрагменты, которые мы в состоянии запомнить,
они даже в состоянии какого-то глобального стресса, беспамятства, отключения, потери сознания, они присутствуют у нас. Було б дивно, якби практикуючий медик на всі 100% підтвердив езотеричну теорію нашого експерта-парапсихолога. Акушер-гінеколог, який назвав себе напіватеїстом, звісно, має власну думку щодо зв'язку між окультними практиками та вагітністю. І як матеріаліст та професійний лікар, він дає власні поради та рекомендації вагітним жінкам. Беременній не потрібно курити, употребляти наркотики, злоупотребляти алкоголем. Но, тим не менше, беременній... Надо жить, быть счастливой, семья ее должна окружать любовью и заботой, тогда все будет хорошо. Естественно, я не вижу нигде связи между оккультными науками и счастьем беременной. Да, но понятно, что в сквере, не может в красивом сквере где-нибудь в центре приятного города, не может сидеть ведьма и точить топор, чтобы что-то плохое сделать. Я думаю, что всем этим ритуалам отведено... сильно большое значение, и люди, когда не знают, как помочь, они начинают искать спасение там, где его нет. Я как акушер-гинеколог, у меня двое детей, и я всегда говорю, что беременная должна хорошо кушать, беременная должна нормально спать, она должна отдыхать, чувствовать заботу, чувствовать себя счастливой, тогда у нее будет все в порядке. Заставить ребенка расти мы не можем. Отже, чи є життя після смерті та чи відбувається перехід між світами, це науці достеменно невідомо. І допоки ми живемо в цій матеріальній реальності, нам це навряд чи вдасться довести чи спростувати. Питання життя та смерті завжди турбуватимуть людей, бо все, що не звідане, уже цікаве. Якщо ви любите містичні історії, залишайтесь разом із нами. Будемо разом досліджувати незвичайне та аномальне. До наступних зустрічей на телеканалі «Ірта».